Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. Кому і чим не вводили острівці безпеки на проспекті Волі в Луцьку? Допомога вихолянтам. У Луцьку судять директора благодійного фонду. 90 пакетиків психотропів волинянина відправили за грати на 6 років. Розпочнемо з інформації про ситуацію в самому пеклі війни. Близько 4 квадратних кілометрів території відбили потужні едельвейси поблизу Бахмута. На цих кадрах професійна злагоджена робота 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. А це робота 3-ї окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Завдяки майстерності та мужності героїв вдалося вибити росіян з позицій та закріпитися на вигідних рубежах, повідомив командувач сухопутних військ Сирський. Збройні сили України перехопили тактичну ініціативу та здобули значних успіхів у районі Бахмута. Сили оборони відбили ще низку позицій терористів Росії поблизу міста Фортеці. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, операції ЗСУ на Бахмутському напрямку – це продовження локального наступу, тож про початок великого контрнаступу поки не йдеться. Боячись українського контрнаступу, російські окупанти мінують дамби та затоплюють поля у Запорізькій області. Про це написав голова Запорізької ОВА Юрій Малашко. Він також додав, що зросла кількість російських обстрілів. Від авіації, РСЗВ та артилерії потерпають багатостраждальні міста-герої Оріхів, Мала Токмачка, Гуляйполе. Малашко вважає, що ударами по мирних населених пунктах ворог намагається стримувати контрнаступ. Ворог не припиняє вбивати цивільних українців. Внаслідок обстрілів Сумської області в день 19 травня загинули 3 людей. Це трапилося близько півдня в Юнаківській громаді. А через масовану нічну атаку росіян у декількох областях України проблеми з електропостачанням. Зокрема, на Львівщині через падіння уламків ударного безпілотника частково знеструмлено один населений пункт. Внаслідок ворожих обстрілів немає світла і в 15 населених пунктах у Запорізькій та Донецькій областях. Так, на Запоріжжі без світла залишилися 4700 споживачів, а на Донеччині – 10200. Через обстріли є відключення електроенергії також у Миколаївській та Дніпропетровській областях. Волинь оплакує героїв у громадах Дні жалоби. Біля міста Часів'яр на Донеччині загинув мешканець села Мишів Володимирського району Олександр Сушик. Також у Донецькій області обірвалося життя 38-річного воїна із села Підбороча Камінь-Каширської громади Сергія Гондерича. А біля села Лиман-1 на Харківщині у результаті ворожого обстрілу загинув житель селища Торчин Руслан Вознюк. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героїв. І, на превеликий жаль, упродовж дня продовжили надходити сумні звістки з полів бойових дій. На війні обірвалося життя 2 жителів Луцька – старшого сержанта Ігоря Козачука та солдата Олександра Ульяницького. Стало відомо також, що 16 травня під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута загинув сержант Іван Злотнік, житель села Щитинська Воля Самарійської громади. А 18 травня у бою з окупантами поліг Федір Шелюк з села Текля Дубачнинської громади. Сумуємо разом з рідними та близькими і висловлюємо щирі співчуття. Сталевий хрест від Залужного солдата з Волині нагородив головнокомандувач ЗСУ. Спеціальну відзнаку «Почесний нагрудний знак «Сталевий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного» отримав старший солдат села Сокіл Михайло Марчук. Державну відзнаку передали військові 2-го відділу Луцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Відправив за кордон 238 чоловіків. Таким займався директор Волинського благодійного фонду «Добра справа» Юрій Слива. Його підозрюють у службовому підробленні та сприянні в незаконному переправленні військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. За даними слідства, підозрюваний видавав офіційні листи із неправдивою інформацією про так званих волонтерів, які виїжджали з України нібито по гуманітарну допомогу. Таким чином виїхали 238 осіб, які в Україну так і не повернулися. 15 травня Луцький міськрайонний суд обрав благодійнику запобіжний захід, домашній арешт на 2 місяці, пише «Сила правди». Додам, що раніше на схожих оборудках піймали волонтера фонду «Добра справа» Віталія Мельничука. Суд присудив йому 119 тисяч гривень штрафу. Крім того, керівницю відділу із забезпечення Збройних сил України фонду «Добра справа» Ольгу Косован підозрюють у торгівлі військовою амуніцією. Справу продовжує розглядати Луцький міськрайонний суд. Получан – нова тема для обговорення і навіть обурення – острівці безпеки. Декілька таких влаштовують на нерегульованих переходах вздовж проспекту Волі. Якщо пішоходи таким конструкціям радіють, то деякі водії взагалі готові відмовитись їздити головним проспектом Луцька. Кому і чим не вгодили острівці безпеки і чи справді безпечні вони – далі у сюжеті. На проспекті Волі в Луцьку повільно їдуть автівки. Ще тиждень тому тут можна було приїхати на значно більшій швидкості. Втім, тепер розігнатись зась, бо можна влетіти на острівок безпеки. Для мене то нове. Нова, але вже, розуміє пенсіонер, дуже важлива для пішоходів річ. А надто на проспекті Волі. Тут дідусь вже двічі ледь не втрапляв під колеса машин. Допустимо, автобус чи великий останавлює, а ззаді пре... А ти проходиш отак, да? А той, це саме, добре, що вспів отак, а то він все одно прогнав. Якби один шаг, я б летів би. Піти на обгін біля зебри тепер буде неможливо, бо заважатиме острівець безпеки. Допустимо, дивіться, от автобус, він не пропускає, а ззаді буде гнати, вже він не наїде, там може поставлять якийсь це саме. Ширина острівця до 2 метрів. Вздовж головного проспекту Луцька таких буде декілька. Біля першої поліклініки пішохідний перехід біля станції приведення крові, пішохідний перехід на перехресті з вулиці Чехова, перехресті вулиці Сенатора, вулиці Вавілова. Себто на нерегульованих пішохідних переходах, які часто є зоною ризику для пішоходів. До слова, за січень-лютий минулого року на Волині трапилось 360 ДТП із травмованими. Понад півсотні людей загинули. На превеликий жаль, є в нас випадки, коли на проспекті Волі трапляються дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів. Та якщо пішоходи логічно острівцям безпеки радіють, точно буде краще, ніж оце гони. То водіям такі нововведення на дорозі не до вподоби. Оцей, що найближче, то він незручний дуже. Там якраз заїзд у двір і поворот наліво. І всі зупиняються, повертають наліво і незручно дуже. Буде дуже велика пробка. А як пішоходу? Зручніше? Ну, я не знаю, мабуть, ні. Бо навіть коли зараз їдеш, то не видно пішоходів взагалі. Не знаю, для чого вони це роблять. Є й ті, кому без різниці, чи є ті острівки, чи немає. Скільки років пішохідний все одно зупиняється на пішохідному переході транспортні засоби? Щось немає різниці. Немає? Немає. Негативні коментарі, кажуть, в Луцькраді очікувані. Такі ж обурення колись брав острівець безпеки, що на набережній в Луцьку. Звичайно, теж були нарікання, що там не так організований рух, щось не подобалося. На сьогоднішній момент пішоходи переходять, перейшли половину вулиці. Зупинилися на острівку безпеки. Бачиться, що транспортний засіб переходиться, ну, можливо, з не тою швидкістю, можливо, щось не так, можливо, якась є там небезпека. І люди, принаймні, на сьогоднішній момент, фактично, ми забрали з перехрестя вулиці Набережної місце концентрації ДТП. Тобто, фактично, там їх і не відбувається. Обурюється, каже Луцький міський голова, ті, хто любить порушувати правила дорожнього руху та йти на обгін. А думки про те, що острівки безпеки стануть причинами заторів на проспекті Волі, певне Ігор Поліщук, хибні.
це абсолютно не відповідає дійсності. Міста в Україні, вже багато міст, зокрема Вінниця, Івано-Франківськ, почали впроваджувати таку практику набагато раніше. Не спостерігається на цих дорогах, де облаштовані острівці безпеки, сповільнення дорожнього руху або виникнення якихось заторів. І разом з тим спостерігається зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. У департаменті ЖКГ кажуть, з 1 вересня 2018 року в Україні діють нові державні будівельні норми щодо проєктування вулиць і доріг у населених пунктах. Вони передбачають облаштування таких острівців безпеки. Ці острівки безпеки були у першочерговому плані організації дорожнього руху, вона є затверджена. Це були вимоги державних будівельних норм, були вимоги поліції, були вимоги проєктантів, як вони проєктували це все. У патрульній поліції погоджуються, острівки безпеки, які впорядковують на проспекті Волі, спроєктовані згідно вимог ДБН. Управлінням патрульної поліції у Волинській області було погоджено схему організації дорожнього руху по проспекту Волі на відрізку дороги від Київського майдану до вулиці Шопена. Хочемо зазначити, що при розгляді проєктної документації наші працівники керувалися вимогами державних будівельних норм, а також державних стандартів України. Острівки безпеки на проспекті Волі планують впорядкувати до кінця травня. По завершенню робіт їх ще раз перевірять спеціалісти патрульної поліції. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Волинянин втрапив за грати на 6 років. 43-річний чоловік мав при собі готові до збуту 90 пакетиків із психотропами та планував збувати їх через закладки. Затримали його наприкінці лютого цього року у Луцьку. Нині волинянин під вартою і згідно з рішенням суду наступних 6 років проведе в місцях позбавлення волі. Два протоколи юному порушнику. За перевищення швидкості зупинили 17-річного юнака, який не мав права керування. Вчора на автодорозі Львів-Луцьк біля села Сільце інспектори зупинили автомобіль БМВ. У межах населеного пункту він рухався зі швидкістю 75 км на годину при дозволених 50. Під час перевірки документів у водія з'ясували, що йому 17 років і він не має права керувати автомобілем. На юного порушника склали два протоколи. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Товариш по партії здав мене совєтам. Історія 93-річного політв'язня. На Волині патрульні затримали автобус міжнародного сполучення. Дивовижний порятунок. Рятувальники діставали з колодязя собаку. У Луцьку вперше відбулася міжнародна науково-технічна конференція «Матеріали та технології в інженерії». До Луцького національного технічного університету з'їхались науковці з України, Польщі, Литви та Італії. Обговорювали сучасні дослідження, технології та перспективи розвитку машинобудування в цілому та нові стратегії розвитку автомобільного транспорту, зокрема. Дана конференція підсилює і мотивує, перш за все, молодих науковців до певної співпраці, до певної наукової роботи. Дає сил і наснаги молодим науковцям, а також дає змогу обмінятися певним досвідом, інноваційними розробками, які наші науковці, закордонні українські, зокрема, розробляють для допомоги Збройним силам України. Загалом конференція об'єднала 227 українських та 28 іноземних учених. Вони представили 31 заклад вищої освіти, 11 наукових установ та 18 закордонних освітньо-наукових центрів. Серед учасників конференції були й науковці, які ще донедавна працювали на Донбасі. Ми приїхали з Краматорська на початку, але зараз ми в Тернополі, Донбаська державна машинобудівна академія. Ну, за таких обставин ми зараз перебазувалися. Це дуже важливо, цей базис машинобудування дозволяє нашій країні бути розвинутою державою, яка відома в цьому світі, і є традиції, і є перспективи.
щороку третю неділю травня Україна відзначає День пам'яті жертв політичних репресій. Терор, ініціатором якого було радянське керівництво, мав на меті знищити політичну, мистецьку та наукову еліту України. Жертвами більшовицького режиму та сфабрикованими звинуваченнями стали мільйони громадян нашої країни. На щастя, герою нашого наступного сюжету пощастило вижити. Волинянин Ананій Добровольський пережив заслання на Сибір, куди його відправили за службу в УПА. Непростою історією чоловік поділився із нашою знімальною групою. Ананію Добровольському 93 роки. Він – жертва політичних репресій, які радянська влада розгорнула у 30-40-х роках минулого століття проти українського народу. Чоловік пережив голод, ув'язнення та 4 окупації. Польську, німецьку. І дві цих бандитів москвів. Тяжкі випробування долі впали на плечі волинянина, коли йому тільки виповнилося 14. Те, що більшовики працюють проти українського народу, зрозумів ще будучи дитиною. Боже, скільки ми плачу, скільки крику було. У нас було 3 корови, 3 коней, 9 десятин землі. То забрали, 1 корову оставили, і по 5 соток у нас було 6 душ оставили землі. І жив я хочу. Під час німецької окупації 2 його брати пішли до УПА. Сестру забрали в Німеччину. Юний Ананій допомагав упівцям. З іншими хлопцями шукав зброю, яку лишили німці, та передавав в УПА. Згодом прийшла Червона армія. Ми мужніли не по роках, а по годинах. Як дивилися, що вони робили. Як прийшли совєти, такими штирами шукали зерно. В Сибір вивозили людей. Одного разу товариші по школі дізналися про те, що Ананій з братом допомагають упівцям та здали їх червоноармійцям. Прибігає мій брат Степан, каже: «Ананій, йдемо, ховаємо зброю, бо Степан і Коля – предателі». Зброю встигли сховати, але це не допомогло. Совєти прийшли додому і дали 2 години на збори. Сказали, висилають у Сибір. Чоловік пригадує, з собою його батько взяв мішок борошна. Дорога була такою важкою, що до кінцевої точки живими приїхали не всі. Людей морили голодом та холодом. Викидали, вагони викидали, а там не давали похоронити. Забирали, десь в рів кинули все. І привезли нас на станцію Вілядь. Архангельської області. Нас загнали в овочохранилище, на Дрівську таке було овочохранилище. Нічого не давали. То я з хлопцями зробив мені піч пекли, там хліб, і стали люди вмирати. Бо то сирость, овочохранилище, сирость, а вода різна, а то діти. 300 чоловік умерло. Кожен день подбав, 3 чоловіка вивозили. У селі на Росії молодих юнаків відвезли на роботу до лісу – обривати з дерев сучки. Так минув рік, і 16-річний Ананій вирішив тікати. Зібрав команду з охочих, і хлопці спробували вибратися з полону. Ми за ніч вийшли 40 кілометрів. В чоботях, зима, холодно, і на повороняках, вагонах. Так приїхали у Кіров, там мали сісти на потяг до України. Але не встигли, їх зловили і завернули назад. Після ще 1 року в засланні Ананій спробував втекти знову, і цього разу йому таки вдалося. Він прибув до Луцька. Потім ще 16 кілометрів пішки, і Ананій вдома. Але, на жаль, щастя тривало недовго. Я ночі лежу на лавці, заходять, шукають бандерівців. Приходять, хто лежить? Брат, ну брат, так брат, приходить мій товариш, разом ми сиділи за одною партією з 1 року. А де він взявся? Виходить на кухню, сказав начальнику, збирайся. У результаті Ананій опинився у в'язниці. Спершу у Луцьку, потім у Львові, Харкові, Вологді, Ленінграді і врешті знову в Архангельську. Дають булку хліба, сельодку і сюди само, де я був. Усіх втікачів вивезли ще далі – в тайгу. Саме тоді лютувала епідемія тифу, люди гинули один за одним. Ананій каже, щасливий, що вижив, бо після того вже у 20 років знайшов своє кохання. Нею стала також волинянка в засланні Анна Шенкарук. Весілля справили зовсім скромне, бо не було за що. А згодом у пари народилося 2 дітей. Сибіри, Вергіорані, з жінкою і дітьми. І лише після 13 років перебування у Сибіру подружжю вдалося повернутися додому на рідну Волинь. Нині свою молодість чоловік згадує з болем, адже не розуміє, за що його сім'ї довелося стерпіти стільки мук і страждань. Ой, дітки, дітки, ой, дітки, дітки. То я саме менше, за що ж я тут? З
родини і товаришів, каже чоловік, вже нікого немає, а дружина померла 14 років тому. На схилі літа Нані Добровольський не може знайти спокою через те, що зараз українцям досі доводиться продовжувати його справу юності – боротися з російським загарбником. Найкращий народ – це Україна. Козацьку народ нема переводу. Ми козаки, українські козаки. Незважаючи на те, що чоловікові вже 93, він добре ходить, читає, хоч і має проблеми з зором. А ще пише вірші та співає разом з донькою Валентиною повстанських пісень. Бо не вдеться в мерті, не дійти до мерті, то про нас говоритимуть люди. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12-й канал. І кайдани порвали на штурмі. З нагоди 50-річчя РАЕС відбудеться масштабний благодійний захід «Енергія перемоги». Запланували провести різноманітні заходи, зокрема майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва, плетіння сіток, а також велозаїзд на Біле озеро. Його майбутні учасники вже розпочали підготовку. Приєднатися до заходу можуть усі охочі. Прихильники здорового способу життя об'єдналися ще у 2016-му та створили велокоманду РЕС «Тім». Коли працівники нашої станції та інших станцій зібралися в один великий пробіг і, їздячи нашими куточками України мальовничої, проїжджаючи станції, вони зустрічалися в Славутич. І тоді зародилася ідея створення команди. За роки існування команди спільно її учасники вже подолали мільйони кілометрів. Вони разом тренуються та здобувають перемоги у різноманітних спортивних заходах. Як команда створилася, знайшли один одного в спорті, так ми і дружимо, спілкуємось, підтримуємо один одного. Приймаємо участь у змаганнях, готуємось до них. Це дуже надихає, це дуже цікаво, це весь час з друзями проводиш вихідні, активно проводиш вихідні. Це є дуже класно через те, що от в нинішній час, з нинішнім станом в країні кожен з нас може підсилювати себе, тим самим підсилювати нашу країну. Сьогодні у складі велокоманди «РАЕС Тім» 8 спортсменів. Вони постійні учасники традиційних івентів, які проводить Рівненська АЕС. З моменту повномасштабного вторгнення мета всіх спортивних ініціатив – благодійна. Таким чином атомники не лише пропагують здоровий спосіб життя, а й допомагають ЗСУ у боротьбі з окупантами. За цей період на РАЕС провели чимало подібних заходів. Зокрема, веломарафон «100 кілометрів до перемоги», велопробіг до Білого озера, біжимо для перемоги та інші. Чим подобаються наші заходи? Вони масові, велика кількість однодумців, люди різні, але всі об'єднані одним захопленням. Наша велокоманда «РАЕС Тім» розвивається, команда стає сильнішою. У команді «РАЕС Тім» Віталій з 2018-го, а загалом спортом, зокрема вело, почав займатися з 10 років. Сьогодні він та його товариші мають за плечима великий багаж знань та досвіду. Вони знають, як обрати надійний велосипед, правильно розподілити навантаження, розрахувати свої сили на різних дистанціях. Знаннями та вміннями представники велокоманди «РАЕС Тім» готові поділитися з усіма охочими під час спортивних майстер-класів, які відбудуться на стадіоні «Ізотоп» 27 травня в межах благодійного заходу «Енергія перемоги», приуроченого 50-річчю Рівненської АЕС. Під час проведення майстер-класів велокоманда «РАЕС Тім» в процесі буде ділитися своїм досвідом, буде ділитися якимись професійними навичками. Буде цікаво, корисно та пізнавально. Також в межах благодійного заходу «Енергія перемоги» відбудеться велозаїзд на Біле озеро. Спортивний івент запланований на 28 травня. Старт о 10 ранку. Збір учасників триватиме вже з 9 години. Долучаємось до велозаїзду на Біле озеро та крокуємо разом до перемоги. Кожен подібний захід допомагає наблизити перемогу України. Лише спільними зусиллями ми зможемо повернути в країну мир та здобути незалежність.
Неуважна пасажирка доганяла автобус на таксі. Жінка їхала автобусом до Києва. Вийшовши на одній з зупинок, не помітила, як транспортний засіб вирушив далі. За допомогою вона звернулася на лінію 102. Патрульні на посту біля селища Цумань зупинили автобус за 20 хвилин, коли той їхав повз їхній пост. Вони переконали водія зачекати, поки власниця багажу доганяла громадський транспорт на таксі. За декілька хвилин неуважна пасажирка повернулася на своє місце в автобусі. Всі її речі були на місці. І на завершення невеликі рятувальники діставали з колодязя собаку. Вчора до служби порятунку надійшло звернення від громадян з проханням врятувати собаку, який впав у колодязь в селищі Торчин. Бідолашну тварину не кинули на призволяще. Рятувальники прибули на місце, спустились у колодязь і витягнули звідти чотирилапого. Чорнявий цуцик, цілий та неушкоджений. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!